Привіт, друзі! Дуже важливе відео для всіх, хто колекціонує монети України. Хочу вас попередити, щоб ви не втратили свої гроші. Це відео про дорогу та рідкісну монету України 10 копійок 1992 року, зроблену англійськими штемпелями в Луганську, так званий англійський чекан. Зараз мені почали писати підписники, що їм пропонують купити цю монету і дуже дешево. Від 8 тисяч гривень в приватні повідомлення. І фото показують оригінальної монети. Далі приходить вам не оригінальна, а дуже-дуже схожа. Друзі, хочу сказати вам дуже важливу інформацію, що актуальний збір для ЗСУ буде в описі до цього відео. Дуже прошу вас підтримати. Переходимо до монет. Шахраї знаходять потенційних покупців в тематичних групах, в Вайбері, в Телеграм, ну не так часто в Фейсбук, та пишуть повідомлення, що знайшли монету та хочуть продати її вам по дуже вигідній ціні – 8-10 тисяч гривень, може й менше. Хоча якщо зайти на Віоліті, там ціни від 20 тисяч. Рекомендую заходити і дивитись на ціни саме на Віоліті, бо там актуальна ціна на зараз. Посилання на розділ я залишу в описі. Відео якраз такою підробленою монетою показав Василь на дружньому каналі Аверс. Посилання на його канал я також залишу в описі. Як це відбувається? Вам показують на фото справжню монету, а висилають підробку або дуже-дуже схожу. Часто бувають, люди не тримали оригінал. І купляють, тому що ціна дуже-дуже приваблює. І на цьому можна заробити, але, на жаль, втрачають гроші. Ось ці правила вам дозволять не втратити гроші. Перше. Завжди оформлюйте оплату при отриманні. Друге. Завжди перевіряйте, що саме вам прислали. І чи співпадає монета з фото з тим, що вам прислали. Іноді краще відмовитись, якщо у вас виникають сумніви. Третє. Купуйте тільки у перевірених людей, бажано на сайтах, де є обговорення монет, ну, наприклад, на Віоліті. Поділіться цим відео з друзями-колекціонерами, щоб вони не втратили свої гроші. Поставте лайк та напишіть коментар. Це допоможе просунути це відео в YouTube. І не забувайте донатити. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в новому відео. Слава Україні!